Киева. Інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. Доброго вечора. І в нашій студії сьогодні Ельза Лещенко, директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації. Доброго вечора, Ельза Володимирівна. Добрий вечір. Перш ніж ми почнемо, нашим глядачам я поясню тему нашої зустрічі. Маю сказати, що Міністерство освіти і науки України презентувало проєкт концепції розвитку освіти України, який розрахований до виконання на 2015-2025 роки. І от сьогодні відбувся круглий стіл, де освітяни Кіровоградщини, фахівці з цієї галузі обговорювали саму концепцію і наміри, і плани її реалізації. Отже, Ельза Володимирівна, де і за участі кого відбувся круглий стіл? Передусім, я хочу сказати, що сьогодні круглий стіл був не перший. Його обговорювали вже в педагогічних колективах. Взагалі, в освітянському середовищі проєкт концепції обговорювався дуже багато і в інших територіях України, і, зокрема, на Кіровоградщині. Чому сьогодні? Тому що, в принципі, товариство знання до нас звернулося з ініціативою, давайте поговоримо, обміркуємо цей проєкт концепції не лише з позиції, я хочу зауважити, загальної середньої освіти, а з позиції, мабуть, на цьому наголошували учасники круглого столу, системи освіти, системи всіх освіт, як дошкільної освіти, позашкільної, професійної освіти і вищої освіти. Тому що це стратегічний такий проєкт. Ну, до речі, стратегічні, ви маєте рацію, коли говорите про це, тому що, наприклад, на цьому круглому столі у нас були задіяні доктори педагогічних наук, доктори юридичних наук, доктори економічних наук. І взагалі, коли ми говоримо про концепцію, ви бачите, що вона терміном на 10 років. За 10 років, якщо ми будемо говорити, розвиток людства може зовсім змінитися. І тому, в принципі, лунала критика, мабуть, і на концептуальні питання. Тому що, якщо ми візьмемо таке поняття, як економіка, не в питаннях коштів, а в питаннях економічного планування, то передусім потрібно спочатку, і ми будемо це радити, до речі, не лише міністерству, але і авторам цієї концепції проєкту, що спочатку повинна бути стратегія. Стратегія – це шлях, куди ми йдемо, чого ми хочемо. А, власне, концепція, вона передбачає, що потрібно робити, щоб досягти цього шляху і дійти до кінця. І вже після цього постановою Кабінету міністрів створюється, затверджується державна програма. Але чи ця державна програма може затверджувати законом України? І, до речі, обговорили це питання, що, можливо, закон України про освіту, який датований 1991 році, він може бути вже новий, тим більше, що пройшли певний час. Потребують уже змін. Так. Давайте звернемося до самої концепції. Я розумію, що час небагато, 8 хвилин, але тим не менш, якісь основні положення. Я от хочу одразу з вашого дозволу анонсувати програму «Ми», яка відбудеться, запланована, принаймні, теж на цю тему, і для освітян, і для тих, хто має дітей або планує їх, бо говоримо про відрізок часом у 10 років. Буде ширше говоритися про це в програмі «Ми». Але тим часом в нашій програмі основні положення окресліть. Взагалі, дуже багато питань і проблем, які є. Власне, можна сказати, що проєкт концепції, він повинен бути, і бути йому життя. Тому що будь-яке реформування, з одного боку, ми можемо говорити про те, що реформування – це крок вперед. Це крок до змін. Тому концепція повинна бути. Але якщо говорити вже про зміст концепції, тут дуже багато таких безліч питань. Але я завжди кажу, що легше всього критикувати, навіть обґрунтовано. А важливо сьогодні говорити про те, що відбувається. Ну, наприклад, в концепції написано про те, що повинна бути дошкільна освіта від нуля, від народження до 6-7 років до першого класу. Ми з цим не погоджуємось, тому що утримання і виховання дитини може від нуля до трьох, а вже дошкільна освіта та повинна бути, як і сьогодні, від 3 до 6 до 7 років. Тобто це є державні програми, впевнений старт, я освіти. Тому що ми повинні говорити, що таке власна освіта. Освіта – це передусім процес знань, умінь, навичок. І тим не менше, освіта – це державний документ будь-якої людини. Свідоцтво, диплом, де написано, отримав таку-таку освіту. Тому сьогодні питання полягає в тому, щоб, наприклад, автори концепції, проєкту концепції хочуть сказати, що перша початкова школа повинна тривати 6 років. А ми сьогодні говорили і обґрунтовували, і доводили, що потрібно 4 роки. Концепція сьогодні говорить, що потрібна 12-річна система. Все-таки ми говоримо про те, що повинна все-таки залишатись, і чи важливо залишатися 12-річної системи. Сьогодні говорили про те, що, до речі, ми з цим згодні, про те, що ДПА повинна бути обов'язково корелюватися з зовнішнім незалежним оцінюванням, тобто ЗНО. Але автори концепції говорять, давайте будемо ЗНО
безпосередньо складати ЗНО вже учні після 4 класу, після 9 класу, після 12 класу. Ну, до речі, от після 10-9 класу ми згодні з цим. Тобто, бо є хто, далі вища так, освіта. Це базова середня освіта після 9 класу і після 12. Але для учнів 4 класу це буде стрес, і тому ми принаймні психологічно і, мабуть, і медично проти того, щоб діти в цього віку обов'язково не от складали лише іспит, а не ЗНО. Ельза Володимирівна, усі ці зауваження, які ви зараз озвучили, і які ще, можливо, виникнуть, зауваження, пропозиції, яким чином вони будуть донесені до авторів концепції, і чи, в принципі, вони беруться до уваги? Самі ці обговорення, які носять мету? Я хочу сказати, що, мету? В принципі, Міністерство освіти і науки, вони молодці. Вони на своєму сайті виписали, хоча вони доводять думку, що це не є документ міністерський, це документ певних авторів концепції, людей науковців? І громадців. У тому числі науковців. Але сьогодні критика лунала і в тому боці, що чітко не виписані в цій концепції понятійний апарат і дефініції. Обговорили навіть методологію самої концепції. Тому питання сьогодні потрібно говорити чітко і конкретно. До чого ми вийшли, які висновки зробили? Перші. Ця концепція повинна бути на обговорення не лише через інтернет обов'язково, але ще й громадськість в інших на круглих столах. Ну, наприклад, ми будемо говорити тепер концепцію лише, наприклад, окремо з дошкільною освітою, окремо з професійною освітою, окремо загально-середньої освіти. Ну, до речі, в концепції вже виписано і не корелюється зовсім з поняттям нового закону України про вищу освіту. Це теж є питання на сьогоднішній день. Тому сьогодні, резюмуючи всі ці питання, ми сказали, що обов'язково розглядаючи концепцію, проєкт концепції реформи освіти, ми повинні говорити про всі освіти. Тому що, до речі, лише один абзац про позашкільну освіту, а ви розумієте, що позашкільна освіта – це один із головних чинників взагалі напрямів освіти загальної середньої. Три абзаци всього написано про професійну освіту, але не всі йдуть по спеціальності працювати і навчатись, йдуть і навчатися на професії робітничі. Тому дуже багато питань, але коли є обговорення, є перспектива. Є реформи. Скільки є часу для того, аби обговорювати сам документ? Чи є, скажімо, лінія гранична? Ну, принаймні, такого чітко не визначено. Тим не менше, ну, наприклад, ми зовсім не були згодні, поки я не забула, що в концепції було написано, що до 2020 року широкосмуговий інтернет повинен бути. Угу. Але ми вважаємо, повинен широкосмуговий інтернет до 2017 року. Не потрібно так довго, 5 років, ще чекати. Інтернет повинен вже бути сьогодні в кожній школі. Кожному населеному пункті. Це необхідність. Це просто необхідність. Ті, хто подивилися нашу програму сьогодні і, можливо, хотіли б долучитися дистанційно, бо це зараз теж можливо, до обговорення концепції, яким чином можуть це зробити? Це дуже просто. Ну, по-перше, через інтернет на наш сайт виходить обов'язково. Наша сторінка є в Фейсбуці. Можна обговорити безпосередньо, як це робить, наприклад, педуніверситет, зразу свої пропозиції надає Міністерство освіти і науки. Тому, я думаю, хто хоче, той зробить. Хто не хоче, буде критикувати. Будемо вдячні, якщо і проміжкові результати цих обговорень ви теж нам будете озвучувати. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з Ельзою Лещенко, директором Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації. Йшлося про нову концепцію розвитку освіти України. Дякую вам.